Я пропоную звернутися до депутатів Верховної Ради про те, щоб вони вчинили дії, які спричинили до того, що була розпущена Верховна Рада. Бо при такій Верховній Раді, яка пропукнула 12 округів, які украли на перемозі на виборах до Верховної Ради, пропукнула опозиція. І це наслідок того пропукнули, тепер нам дають, що ми інші кроки їх не ковтали. Бо через те, що ми маємо в обласній раді ту ж ситуацію, я хочу сказати, що розпуск, достроковий розпуск обласної ради, а в нас зареєструвалися 27 депутатів. Я всім 27 депутатам пропоную скласти мандати і піти на дострокові вибори до обласної ради, щоб був обласну раду. Більше ніколи не заходили ті зрадники, які зрадили вибори людей.